В Ужгороді планують придбати для міста ще 6 нових автобусів із низьким рівнем підлоги. Таке рішення сьогодні прийняли члени виконкому Ужгородської міської ради на засіданні. Мова йде про 6 нових міських автобусів із низьким рівнем підлоги пасажиромісткістю не менше 100 осіб. Екологічний показник стандарту не нижчий Євро-5. У той час, як у Мукачеві і досі курсують автобуси далеко не європейських стандартів. Кондиціонери у зелених маршрутках не працюють. Автобуси занадто громіздкі, та й про підлогу з низьким рівнем тут не чули. Варто нагадати, у Мукачеві наразі функціонують експериментальні кругові розв'язки, через які рух маршруток, які є габаритними у своїх розмірах, ускладнюється.